Дві третіх частини доби без електропостачання. Така ситуація із світлом довгий час спостерігалася у обласному центрі. Депутати партії «Рідне Закарпаття» неодноразово намагалися з'ясувати, чому у краї така критична ситуація із електрикою. До прикладу, у грудні в Ужгороді вони запросили керівника Закарпаття обленерго Білака Олександра на сесію міської ради, щоб там отримати відповіді на питання, які відверто турбують населення. Тоді запрошення керівник Закарпаття обленерго проігнорував. Спочатку масових відключень абонентів в Ужгороді фракція «Рідне Закарпаття» підготувала низку звернень щодо нераціонального підходу до розподілу лімітів для містян. Склалася ситуація, коли більшість ужгородців жили без електропостачання по 16-18 годин на добу, тоді як інші цілодобово живилися лініями критичної інфраструктури. Чому я виступав як депутат Ужгородської міської ради за місто Ужгород? Є певна несправедливість в розподілі електроенергії через рівні критичної інфраструктури. Тобто, якщо водонапірна вежа споживає 300 кВт на годину, лікарня споживає 300 кВт на годину, до них можуть бути приєднані сотні, а то й тисячі абонентів, які живляться з цих ліній критичної інфраструктури, і тот загальний ліміт, який Київ в обличчі «Укренерго» надає для області, фактично з'їдається цими абонентами. І виходить несправедлива формула, коли в одних є електроенергія 6 годин на добу, а в інших цілодобово нон-стоп. І от зараз, станом на 31 січня, вдалося нарешті досягти позитивних змін в оптимізації графіків. Керівництво Закарпатської ОВА повідомили про пророблену роботу та новий, більш адекватний графік подачі електроенергії містянам. Більше лімітів потужності від НЕК «Укренерго» поки ми не отримуємо через останні атаки Росії по нашій енергосистемі. Тому прийнято рішення переглянути об'єми подачі електрики підприємствам та обмежити виявлених недобросовісних споживачів. Ми дали достатньо часу для того, щоб бізнес міг підготуватися та забезпечити себе засобами альтернативного живлення. Але зараз критично важливо подати більше світла в оселі. Графіки будуть оптимізовані. Це означає, що з'являться додаткові години світла в наших будинках. Крім цього, доручив оптимізувати звітність фактичної подачі електрики по районах. Громада отримає 10-12 годин на добу замість 6, як було дотепер. Вчора обласна військова адміністрація прийняла вольове рішення обмежити промисловість і бізнес в електроспоживанні, щоб у холодний цей період, в лютий місяць, забезпечити більше тепла для осель ужгородців. Рішення не ідеальне, але найкраще з того, що можна було зробити. І ми підтримуємо в цьому Віктора Федоровича Микиту, керівника обласної військової адміністрації, в принципі, весь апарат, який доклав зусиль. Ми розуміємо, що не стільки винне обленерго, бо воно є лише розподілювачем електроенергії, які йому надають. Тобто, в принципі, для обленерго важливіше, чим більше продати, тим вони більше зароблять. Але в зв'язку з тим, що низький ліміт надає держава, маємо таку ситуацію. Саме тому 31 січня на сесії Ужгородської міської ради представники фракції «Рідне Закарпаття» звернулися до «Укренерго» із проханням збільшити ліміти для нашого регіону, щоб у лютому ужгородці жили з додатковою електрикою протягом нічного часу.